Привернути увагу суспільства до травматизму та смертності на дорогах, аби подолати цю проблему. Така мета тижня безпеки дорожнього руху, що тривав з 17 по 23 травня. Протягом цього тижня патрульні поліціянти робили акцент на превентивні, а не каральні заходи, аби мінімізувати правопорушення на закарпатських дорогах і донести краянам, що за цим стоять людські життя і долі сімей. Протягом поточного тижня, тижня безпеки дорожнього руху, було проведено близько 60 уроків з навчальними закладами, дошкільними навчальними закладами, школами, вишами щодо профілактики, роз'яснення роботи, дотримання правил дорожнього руху. Два заходи, один із спільно службою Державної служби з надзвичайних ситуацій під умовною назвою «Маячок». Проведено було акцію «Позначте себе на дорозі». Крім того, посилили контроль над нелегальними і недобросовісними перевізниками. Мобільні групи за участю патрульних та представників Укртрансбезпеки щоденно перевіряли дотримання ними вимог чинного законодавства. За тиждень зафіксували 14 порушень, серед них керування транспортним засобом без документів, відсутність медичного огляду, ліцензії, страхівки, випуск на маршрут без технічного огляду. Долучилася і обласна влада. Перевірено 4 такі основні райони – Тячівський, Рахівський, Мукачівський та Ужгородський. Запровадили ми такий реєстр відповідний по перевізникам, які здійснюють перевезення поза правовим полем. Відповідний реєстр відслідковується, і головним управлінням Нацполіції надасться нам інформація про таку інтегровану систему «Безпечне Закарпаття». Це в нас запроваджена відеофіксація. На автошляхах області минулому році було встановлено 54 такі камери. Моніторили також дотримання карантинних обмежень під час пасажирських перевезень. Так, з 1 січня 2021 року 30 перевізників притягнуто до відповідальності за порушення карантину, що передбачає штраф 17 тисяч гривень. На 18 громадян, в основному за відсутність масок, складено протоколи. Крім того, з 1 по 31 квітня обстежили і дороги краю, адже їх стан теж впливає на аварійність. Видано 60 вимог дорожнім комунальним службам, балансоутримувачам, відповідальним особам, 60 вимог на усунення тих чи інших недоліків в утриманні автомобільних доріг, вулиць та залізничних переїздів. Серед них також було складено 15 адміністративних матеріалів за частиною 1 статті 140 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це за порушення правил, норм і стандартів, що стосуються забезпечення безпеки дорожнього руху при утриманні автомобільних доріг, вулиць та залізничних переїздів. Це мається на увазі 15 адміністративних матеріалів на посадових безпосередньо осіб. Адміністративних матеріалів за невиконання вимог, які нами було, нашими інспекторами було виписано. Близько 40 вимог вже безпосередньо було виконано і усунуті недоліки, які були виявлені. Превентивні заходи поліціянти проводитимуть не тільки в тиждень безпеки. Так, з 11 по 31 травня триватиме відпрацювання – пристебний пасок. Нагадаємо, з березня штраф за це 510 гривень. Це у 10 разів більше, ніж раніше. Варто додати, у краї з 1 січня трапилося понад 1160 ДТП. З них з потерпілими 135, включаючи понад 30 загиблих і 150 травмованих. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року динаміка позитивна. На 35 аварій менше, збережено 11 життів і 44 особи уникли травмувань. Поліціянти запевнили, працюватимуть і надалі в цьому напрямку.